І так сьогодні другий день на Канарах, на Гран-Канарії. Сьогодні 11 грудня. Ми вийшли з готелю, от позаду нас вихід з нашого готелю Європалас. І йдемо гуляти променадою. І запрошуємо з нами на прогулянку. Що нас знімаєш? Да. Саме нас, прогулянку нашу, про променаді покажу. Давай, так, питаємо. Пока зима, йдуть ремонти. Так буде цікаво, дай скорочі. Сусідньому готелю роблять. Тут нема зими. Зараз зима, не сезон. Це наш готель. Люди ще хапають останні промені грудневого сонця. Та що ти плетеш? Це пляж називається Пляя дель Вібір. Віріль. Пляя дель Беріль. Ну пишеться Веріль, читається Беріль. Беріль. Треба перекласти, що це значить. Ну Беріль то якийсь такий ні, камінь. Треба написати буде зверху, бо ми не знаємо точно. Добре. Оце наш готель, Європалас. Заслуговує на повні 3 зірки, я би сказала, навіть 4. Ні, він не може на 4, бо там є певні нюанси. Ага, там немає all-inclusive. Немає кондиціонера. Тобто взагалі немає, бо там немає обідів. Є тільки сніданки і обідоколяці. Це вечеря і обід разом. Відповідно, ми не маємо ніяких опасок. Так. Ми вільні люди. Але мені подобається тим, що демократично. Хочеш пити, є бар, купляєш бутилка вина. Є домашнє по 4,50, є фабричне по 10 євро. А не хочеш, не пий. Далі. Я подивилася відео. Я казала, що я по цих сходах ходити не буду, я буду по цьому підвищенню. Добре, йдемо. По сходах коліна валяють. Потім... Ми ще в басейні не були, але ще попробуємо. Скажи, що тут бару нема біля басейну. Немає бару, ну немає all-inclusive. О, я вже бачу, де фітнес. Вон на цьому. Ага, на вулиці прям пара тренажерів. Та. А тенісний стіл де? Та основна бігова доріжка. А є тенісний стіл, бачиш? І є тенісний стіл, так. Так, ракетки ми взяли з собою, ми нові купили. Думай, на Ланзароте. Думай, як у басейн? Ну то пригнемо за ним. Так, пригнемо. Тут є дитячий басейн, покажи. Де? Вон внизу. А, я сам не бачу. Вон там є дитячий басейн. Чекай, знімо без решітки. А що значить, коли готель біля самого океану? Людей біля басейну нема. Ну, бо без а сенсу. Ми були недавно на Ланзароті, то вам трошки треба було довше йти до океану. І там всі люди в басейні сиділи. Є така доволі велика площадка, де є лежаки, і можна собі ця не виходячи з готелю. Ця площадка над нами, бо там наш номер. О, там номер. Наш номер, так. Далі десь. І там далі. І в тій площадці теж не особо бачу сенсу, а хіба що хтось не хоче платити за лежаки, а на піску не хоче лежати. Хоча лежаки досить дешеві. Ми як перший раз приїхали в Грецію, були в Ставросі, 25 євро за два лежаки з парасолею. А там тільки по два лежаки з парасолею, інших варіантів нема. Тобто ти береш то місце, плач 25 євро. О, дивися, тут якісь тури є, бачиш? А тут то саме коштує 7,50. Дельфіни, катамаран, джіпс, сафарі. Ага, тури. Але ми поїдемо самі. Тури. Катамаран. Температура, я в шоці, подивися. Літачок, чекай. Дивись, яка температура. Та не видно нікому літачка, люди літачка не бачили. Така температура. 14,50, 29 градусів. Вау. Файно.
А тепер океан покажу. Це така променада, а океан знизу. Ой, як гарно хвилі, слухай, збільшилися хвилі. Подивись, як гарно б'ються об каміння. Вон, з того боку, отам. Трошечки збільшилися, бо було таке, як озеро тихесеньке. Я таке люблю. Тихесеньке, як озеро. Не йди до нього. Так, ця променада, вона одразу веде в шопінг-центр. Подивимося, що там нам пропонують. Ми по цьому йдемо? Угу. Готель видно, що старий. В готелі немає. В готелі нам дали ключі звичайні, ключики. Не електронні. Металічні. Там, коротше, що замок в дверях аналоговий. А почекай, а нащо їм брати десь? Що в сейфі замок аналоговий, не на код, а на ключ. Ну і що, і нащо? Я маю за то платити, і мені ліпше ключом відкрити, ніж я маю переплачувати невідомо. Ні, ну то не проблема. Мені все підходить. То, ну, зручно цифровий код. Тому що вони собі з номера можуть включати, відключати і так далі. Що включати, відключати? Ну, наприклад, загубив ти карточку, дали тобі другу карточку, ну, чик-чик і маєш. Ну, так вони ключі мають запасні. Але вони, напевно, мають запасні ключі. Ну, тут, як завжди, музика і нам забани, так що буду без музики. Ти знімає, я тут все потім виключу. Просто нічого не говоримо. А ми тут підемо на рибку. А ми тут підемо на рибку. Не сьогодні. Я не кажу, що сьогодні. Наталочка, коли захочеш. Коли в тебе буде бажання таке. Наталочка, все, як ти захочеш. Забанить, бо то Ерік Клептон. Що скажи? Подивися, ти ж так без звуку будеш пускати. Де вниз? Я хочу. Я хочу подивитися. Окуляри. О, такий вовк. А ну, примір на себе. Чорнобілі. Добре. Це ж не для того, це для велосипцього. Ні, то така мода зараз. Та ну, серйозно? То така мода. Та ну, як мотоциклист. А ну, такі, примір, будь ласка. Ні, такі я не буду, навіть не буду. А, до шля... не а то до шляпи ми мали купляти. Ні, навіть не пропоную. Ні? До ковбойської шляпи, так, я ковбойської не маю. Кажи, сестрі. Знайшли подарок для сестри. Олі. Для старшої сестри Олі. Вона любить котиків. Так.
І ми їй купимо таку дощечку на кухню з котиками. З надписом Gran Canaria. І я її вийшлю, приїду. Так, купили, йдемо далі. Ціни приблизно які. А ми на рибку підемо? Не сьогодні, але просто кажу. Хуточок, коли захочеш, коли захочеш. Ціни різні. Найменша євро 70 за хліб з маслом. І 22,95 за, не знаю я, що це таке. Середня ціна 10 євро. Тобто на двох за 20 євро можна смачно попоїсти. Як зійти вниз? Як зійти вниз? Не бачу. Йдемо туди. Ну, йдемо туди. Я тобі скажу, чого? Тут немає в цьому готелі all-inclusive. Напевно, вони домовилися з цими барами, що на обід будуть люди сюди ходити, хто хоче, так? Тому що ті бари нічого не заробляли, якби там було all-inclusive. Я думаю, просто-напросто готелю набагато вигідніше, так. Тому що вони... І інші готелі не можуть того собі дозволити, бо до них просто не підуть. А в цей готель все одно підуть по тій простій причині, що він є дуже-дуже близько до океану. Близько до гори видно. Ти бачиш? Так. Клас. Бачу гори. Вже гори. Ми скоро де поїдемо. Так. Ну що, тут я не хочу то все знімати. Ну зараз знімай. Що ти хочеш тут, щоб я зняв туди? Тут в цілому набір товарів однаковий. Однаковий. Не будемо знімати, просто маєте право. Вертаємось. Ми що зайшли в магазин, купили всякої всячини. І вирішили, поки далеко не відійшли, занести назад номер і йдемо тоді далі. Я знаю, що нікому не цікаво, мало хто то буде дивитися, але насправді ми то знімаємо просто для себе. Ютуб у нас то є місце, де ми просто свої відео. Карта пам'яті. Як карта пам'яті, так. Як такий жорсткий диск. Та й все. Ми сюди не йде по сходах, хочу поїхати. Години, дві-три, спостерігати. Хочеться стояти годину, дві-три і спостерігати за океаном. Хочеться. Розумієте, колись в мене була мрія, як я помру, щоб мій попіл розвіяли над океаном. Тому що я так собі казала, що... Ясно, що я ніколи океану не побачу, то хоча б розвійте мене над океаном. Але я вже стільки раз побувала над океаном, що я тепер думаю, ой, яка я була дурна, я таки загадую. Каже Петя, пообіцяй мені одне, як я помру, ти мене не хорони, ти мене спали, привези на океан і розвій. Бо я хочу побачити океан. Хоч мій попіл побачив би. Ото, Наталя, ти хотіла бачити океан? Ото дивися, то океан, бачиш? Бачу. Ото все. А дивися, трошки земля все-таки кругла, бачиш? Ага, це кругла, так говорить. Оно то все, що ти бачиш, то все океан. Піти на оті піщані дюни, це є моя мрія. Ми завтра мусимо то зробити. Бо це є твоя мрія. Сьогодні ми обіцяли нашим глядачам, не пішли. Ти не дійшла. Далеко йти? Мусимо зібратися. Звідси виглядає ніби близько. Ну, наскільки я чула, 3 кілометри звідси. Та ми вже половину були пройшли. Ну. Але ти щось потім сказала, та ладно, йду плавати.
А знаєш, де ми були? Знаю. Прямо на початку дюн. Нам треба було зійти і піти туди вже в самі дюни. Та нічого, завтра підемо. Ми так сьогодні гарно провели день. Угу. Ну, йдемо. Котик. Ти звідки знала, що я до тебе? На котик. Може, ти знімала, на що знімаєш? А я не знімав. Ти знімав? Знімав? Ну, то зараз зніму. Ні. Дивись, які гарні листочки. Зелені. Там басейни буде лежати. Так? Так. Звідси і не видно. Тихаря так собі лежа. А на рибки підемо? Які рибки? Ні, не сьогодні. Вирішили були піти вниз. Там внизу не були. Не були. Ой, там напевно все закрито. А може і ні. Бачиш, тут пише шопінг-центр, тропікаль, панорамік, ентрада, вхід. Добре. Гран Азія. Ого. Ой, як гарно. Слухай, ось тут треба зробити. Мусиш, давай. Я тут сяду, а ти мені зробиш. О, давай. Роби фотографії. На. Дивіться, що тут всередині. Все закрито, що всередині? Були магазини. Тут були магазини. Там, ти ж внизу ще є наші поверх. Ну, ще є. Була. Добре. Клас. А що ці ресторани взагалі працюють? Бачу, що людей нема. Ну, нема. Так все закрилося вже. А, закрито? Ну. Зима, знаєш, не сезон. Так, зима. Ну а що не зима? Я думаю, вони вбити відкриваються. Я думаю, що зараз не сезон, набагато менше людей, ніж то буває сезон. Та на каналах нема сезон, не сезон. Та як нема, та що ти? Слухай, дивись, який вовк, давай ти такого сезону. Будеш вити вовку. Не хочу я вити вовком. Що це мені вити вовком? Отаким вовком, о, дивись. Вау, який вовк. Ні, не хочу. Ні. Добре, тоді може медведиком таким. Ні. Не хочеш? Ні. Ну, я хочу. Ой, який балкончик файний. Є. Хто? Висота така. Її не видно, що то висока, але вона є. Її не видно? Видно. О-хо-хо. Клас. Та що? Дуже клас. Дуже клас. Ого. Я теж так можу. Слухай, такі бабасок я не догониш їх. Слухай, ти кажу, що ти сиділа і думаєш, давай я досягну. Не, ні. Я тобі не дам таке зробити. Але вона так на краю сиділа і фотку робила. Та то страшне. Дивися, красота, звідси, як океан.
то хочеться просто сидіти і дивитися. Ось нічого в цьому житті не робити. Ну добре. Сидіти і дивитися на океан. Ну добре. Мені би ніколи туди не набудило. Ну добре, сідаємо, дивимося. Не набридло би, ніколи. Сідаємо і будемо дивитися. Зараз буде захід сонця, буде дивитися. Зараз буде захід сонця, будемо дивитися. Добре. 26 градусів. Я думаю, що має бути гарний захід сонця. 16.41. 16.41? 26 градусів. Ну. А число показує? Ні, тільки годину. А наше число ти можеш озвучити 11 грудня. 11 грудня. Я озвучив. Знімаю океан. Знімаю. На ту камеру може бути краще видно. Може буде краще видно. Піниця. В день не було, то пішов такий, знаєш, відлив. Відлив пішов. Подивися, де було море, як день ми були. Не море, а де... а океан. Ну добре, океан. Воно відійшло на 25 метрів. Бо пішов відлив, а відлив тут плюс 75 в день, мінус, мінус 85 сантиметрів. Тобто амплітуда понад 1.5 метра. Ну і відповідно. І найбільший відлив в 6 годині вечора. Кажи, що? Чи тобі йде голубий колір? Так. Тут дивися, воно виглядає ефектно, тому що тут є гарні поєднання кольорів. Голубий, червоний, зелений і жовтий. І тому воно створює таку кольорову гаму гарну. Дивися, ми зараз тут фотку зробимо. Ми зробимо, зробимо. Котик, котик! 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 Яка красота! Ну що, привіт. Ми довго тебе шукали. Ой, бачиш вушко обрізане? Ну. Знаєш, що це значить? Стерилізований. Значить, що це кіт гулящий, мається на увазі не домашній. І його стерилізували? І його стерилізували, і в нього вушко обрізане. Так, так. Тому що я дивлюся тут одну таку жіночку, яка живе на Канарах, на Тенерифі. Вона називається Канарський узнік. І вона все розказує про котів. Власне, на Канарах. Яка красота, я не можу ті квіти, подивися. Давай, мусиш зробити мені фотку, хоч би не знати, що. Воно так здалека, як гвоздіки виглядають. Ну, гвоздіки. Давай скоро робимо фотку, йдемо далі. Добре, робимо. Рожеві. Дуже гарно. І сірий котик. Покажи котика. Ось там внизу. Красота. Ти рада? Дуже. Ти задоволена? Я зачарована. Не то слово задоволена.
А дивися, бач, там над Маспалома з тими пісками, дюнами. Так, так. То там така димка. Ага. То вітер трошки пісок піднімає до гори. І там така димка піщана. Така маленька каліма. Угу. Десь і капальми водичами. Хвилі? Може і хвилі? Ні. Якась пані. А ти знаєш? Ой, то пані з волоссям завернутим. Похоже на іспанку. Ну, я би сказав, що скоріше похоже на якусь... Ні, з Кореї, там, з Китаю. Такі очі. Не знаю, що це значить. По-іспанськи голуб палома. Лас паломас. Два голубки. Лас. Слухай, як тут гарно. Такі будиночки, то все. Пансіонатики невеличкі, але дуже гарні. А пальми так шуршать? Як ти казала, вам подобається, як шумлять пальми? А океан як шумить. От що мені подобається, що квіти туди рік. Коли мене приїхав, квіти просто цвітуть собі. Незалежно ні від того, що грудень, чи січень, чи лютий, вони собі цвітуть. Весь красивий. Ти знаєш, сьогодні перший день, я так відчуваю на шкірі, що сонце мене доторкнулося. Слухай, бачиш, в чому найбільший прикол нашого готелю? Що ти виходиш одразу на пляж, а тут ніби недалеко океан. Ніби недалеко. Але ці пансіонатики, що тут є, їх не знати кудою, треба заходити на пляж. Там є спуски, там коли, і там. Де? Аж там лечень, так, так, лечень. Далеко. Тобто тут, в цьому місці, найгірше, отут би треба було сходити до тебе. Вони не можуть. Вони... Пансіонаті є завір. Вони багато де поробили сходи. Але до цього особисто посередині, що тут є, тут погано. Ох, яка пальма, дивися, сюди вирішла. Та ні, вона не вирішила. А диви, які хвилі піднялися. Та сильні. Особливо видно, отам, бачиш, видно? Ну, та там видно, і на нашому пляжі теж є. Ну, і добре, що підняли, бо я не можу таке озеро дивитися. А мені подобалося. Добре, що хоча б ми захопили. Чомусь так виходить надалі, я не знаю, вже якась тенденція, що ми приходимо перший день, перші дні, два море найкраще. А потім починаються хвилі, вітер, і вже ми не маємо як так приємно поплавати, як в перші дні. Подивися, яка висока, ота от канарейська якась сосна, чи що то є, не знаю. Це таке саме на, у нас на території готелю, де ми були на Ланзароті. Таке було, то не сосна, воно ж таке подібне на сосну, здалека. Але дивись, яка висока, я ж такий високий. А сосни канарійські там внизу були. І там такі колючі голки з них поопадали. Я босий йшов, мусив тапки одіти. А дивись, які квіточки вже. Дивись, які квіточки гарні. А цікаво, чи тут осип, бджоли є? Осип, бджоли? Не бачив, по-перше, ні ос, ні бджіл. І нема комарів. О, дивись, тут... На Канарах немає комарів. Тут є сходи. Немає змій. Є тільки ящерки канарейські. Тільки ящерки. От є сходи туди вниз, але дуже круті.
Ну як круті, сходи як сходи. Але ти зроби мені тут фотку, я тут стану. Добре. Тут дуже буде гарна фотка. Угу. Я тебе замучила тим фотком, але нічого. Старче. Не сідай глибоко, бо я боюсь, мені страшно, щоб ти не впала. Ми йдемо далі. Поломо і вернемо. Та не добре. Редько променаді ближче, ніж тут. Такий. По пляжу важче йти по піску. 9, ти його бачиш. А вон там сидить. Ага. Бачу тепер. Все, він втік. Втік, втік. Він напевно знав. Котик. Котик. Бачиш, цей такий. Якийсь такий. Ефіопський. Котик. Ой, ще рішеньки, я дивився. Ти бачиш? Бачиш, як такі очі розкоті. Як якісь грачани. Вони трошки специфічні тут коти. Подивися на мене, це обрізане теж. Ну. А цього теж обрізане вушко? Да, ага. Вот. Причому той то саме в праве вухо. Ага. Цікаво. Таких ще не бачив. Все, котик. Кітя, кітя. Ну? О, ще один котик. Де вони перебирають? Слухай, тут і хвоста в нього нема. А вон скоро оправи обрізані? Ні. Та. Та. І хвостик обрізаний. А в нього шерсть така. Густа. Ну, вагітний, напевно. Така густа шерсть. Який він може бути вагітник, він кастрований. Чуєш, кажу, вагітний. Така густа шерсть, диви. Йому не холодно тут. Йому тут не холодно, Наташ. Така густа шерсть. Кітюша. Йдемо далі. Може ще якогось котика зустрінемо. Сірий пісок, білий, сірий, білий, сірий, білий. І так такими от пластами. Тут зараз Наталя знімає відео на телефон, а я її знімаю теж. Ти знімаєш відео, яке я буду робити через півроку на канал, коли буде вже в комп'ютері, буду робитися. Так. Перше треба зробити лансероти, а потім все решта. Но, тут гарний відок, дивись. Основне, щоб ти встигла зробити до того моменту, поки ми підемо в відпустку. Тата. Бо Тенерифе, що там? Тенерифе? Вийшло все.
Ну, вийшло все, якраз... Лансароти тільки почали. Але Тенерифа вийшла, кінцеве відео, якраз перед відпусткою. Перед Лансароти. Люди будуть думати, що ми круглий рік на Канарах, що ми, чекай, в принципі, на Канарах живемо. Мені написали вже коментар, бо я сьогодні випустила перше відео, прем'єру зробила, і воно сьомі вечора вийде. Мені вже на каналі пишуть коментар. То старе? Це старе відео, яке та старе вчорашнє. А він думає, що це з Лансароти, а ми вже на Гран-Канарі. Давай роби фотку. На. Та я колегою позвонив, він каже, ти що, ще там? Ні, ми вже там. Каже, та ні, я знову там. Роблю фотку. Так, щоб видно було це і пальці. Ну добре, постараюся. Далі. Слухай, подивись там спереду, щось таке височезне. Якщо звідси воно високе, то уяви собі, що буде далі. А може то фаро? А де тут така ялина? Може то фаро? Не знаю. Може то маяк той? Ні, це не маяк, це ялинка яка. Ялинка. Але здалека така вона висока. Подібна здалека на ялинку, дійсно. Подивись, яка тут пальма височезна. Що то за квіти? Ага, то намальовані квіти. Я думаю, що за квіти такі там? Може. Як, не знімати все підряд? Я все підряд знімаю. А яка різниця, хто буде дивитися? Навіть я буду дивитися. Навіть ти не будеш дивитися. Я буду. Довго. Он там ще один котик, дивись. Де він? Ну, він далеко дуже, я до нього не достану рукою. Пальмітос парк. Поїдемо. Мене так цікаво, що там такий високий, слухай. Мене любиш? Так. Добре. Дивись, кактуси, алоє. Алоеси. Ага, тут не говорять алоеси. Дивися, Сан-Ніколас, такий пансіонатик у вигляді якогось корабліка, бачиш, як він побудований. То нічого, що я не зупиняю, а просто перевожу. Та так і буде, тому не цікаво, хай не дивляться. Ми що, професіональні ютубери? Ні, ми знімаємо влоги. Тому не подобається. Сан-Ніколас – це по-нашому Святий Миколай. Ой, дивись, тут басейн. Пахне, угу. Пахне басейн. Ну, пахне. Ну, отой басейн, що Наталя казала, дивися, дивися, тут басейн, пахне басейн. Оце він. Касабланка. Два котики. Хочеш спілкуватися зі мною. Два котики. І голуби два. Да. Слухай, дивися, як цвіте цікаво. І там величезний готель називається Suite Hotel Playa de Ingles. О, оце вже Playa de Ingles. Угу. От. Ну, добре. Оце на плоту, оце тут стояв, буває там гірше. Ну, ми ж тут були. Оце, там круз Роха. І він закінчується на отих дюнах. Отой круз Роха я бачив в новинах. То сюди привозять з Африки люди на лодках в пошуках кращого життя, стають нелегальними іммігрантами, їх знаходять в океані, привозять сюди і потім вивозять на материк в Іспанію. Але слухай, ті дюри не такі, то і великі вже, подивись. Ну, здалека маленькі. Більші. Здалека маленькі, але якщо туди попасти, в ті дюни. Не можна порахувати ті горбики на пальці.
Якщо твої і мої пальці взяти. Так, значить, то виявляється Буканерос, кілька девериль. А там, де Інглес. Добре. Тобто, виходить так, що Дель Інглес. Ото з червоними лавочками, ото з червоними. Та, ото та пляжа. Ближче, саме ближче до нас панону, до тих дюн. Так, так. А ти коли-небудь бачила Атлантичний океан? Ти коли-небудь бачила Атлантичний океан? Я? Так. Та це ж він. Ну, добре. Ну, ти даєш. О! А дивися, які прожектори. Я колись здалека думав, що такі високі пальми. Подивись, ти бачила? А то прожектори, щоб освічувати Крусроха. Червоний хрест. Так. А ні, Крусроха там? Тут, під нами Крусроха. Плаю, то для пляжу. Ага. Клас. Ну, давай. Подивись. То дюни далі йдуть. Дюни далі йдуть, так. Ой, кукурузник, він що, падає? Той кукурузник падає, дивись. Падає кукурузник. Він не падає, він просто собі летить помаленьку. Але ти не розумієш, він летів вище, тепер вниз, вниз, вниз. Він падає. Зменшує висоту. Так? А нащо? Так йому хочеться. Який в нього план. А може то гідроплан і він хоче на воду сісти, я не знаю. Що то гудить так? На сходах пане сходка, бо там би я стала, коли мене зверху. Добре. Дивись, які гарні сходи, на. А не задалеко? Давай. На. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Сюди висить. Така вивіска. Що, ми йдемо в шопінг-центр? Йдемо. Ой. Скоро ми візьмемо собі машину яку-небудь. Так. Ви якусь понтову візьмемо? А тут таке хотіть не вредно. А яка буде доступна? Я ж не понтовий, дай спокій, кому до треба. Візьмемо, яка буде, та й поїдемо, аби їхала. Так, може тут купимо кульчики. Такі гарні, як я хочу, такі великі. Ну, добре. Одним словом, ось такий центр, ми знімати не будемо, але тут до фіга всього. Все вище.
не буде запаху, що там це видно, бо тут за будинками. Ага. Схід добре видно. Це одно гарний відочок. От тепер видно дюни. Там бачу, люди пішли в дюни. Ага. В дюни треба йти так, щоб відчути на собі ті дюни. Тут треба йти в 12-й годині дня, якраз так, щоб нормально, без води. Так що сонечко не зайшло. Ну, добре. Йдемо. На цій чудовій ноті вертаємося назад. Ми будемо повертатися. Ага. Така як новорічна. Дивіться, яка одинока пальма. Ну, але слухай, ту ялинку не треба нацепити гірлянди, тому що вона вище всіх тут стоїть. Дійсно, її видно і здалека. Але де вона? Вона виглядає як той. Я здалека думав, що то маяк. Поки піднялися, задихалися по сходах. Але то ми вже на горі. Вже не буду. Вон, бачиш, вона стопудово на Новий рік прекрасно буде виглядати. Так, а вона і так прекрасно виглядає. А до речі, Новий рік через менше, ніж місяць. Сьогодні друге число? 12. А, сьогодні 12? Грудня. Грудня? Яке друге? Сьогодні 11. Ой, 11. Через 20 днів Новий рік? Угу. Ти то відчуваєш уже? Наталя, новорічний настрій. Відчуваєш? Кока-кола в душі вже грає? Чи ні? Угу. Дзвоники чуєш? Чую. Трам-там-там, трам-там-там, трам-там-там-там-там. Ну що ж, іде, ладно. Цікаво та. Не знаю, що то є, сосна, не сосна. Якесь дерево. Тоже вушко обрізане. Бідняшка з обрізаним вушком. Катяк. Дивися, бачиш? Бачу. Але в нього чомусь ліве обрізане. Ой, але то попалося. Не страшно, яка різниця. Подивися в мені в камеру. Подивися. Не хочу, не хочу. Подивися. А дивись, десь якийсь підлоба, з-підлоба дивиться. Ну подивися. Дивись так з-підлоба, типу ви мене замахали, що ви хочете? Дивись, ого, які очі. Відвертається. Можна тебе погладити? Можна? Не хочеш? Ну добре. Він стидається. Ні, видно по ньому, що він не дуже хотів, щоб я його гладив. Бо я його кажу, можна тебе погладу? Руку протягнув, він так забрав голову. Забрав типу, голову. Ні, не треба, не хочу. Видно його вже стільки. Подивися, це думаєш ми одні? Він вже змучився просто за цілий день глаження. Може зранку буде хотіти. Може зранку буде хотіти. Але ти замітив? Диви, всі фотографують. Навіть ми котів не бачили. Уяви собі. Та я вже показав. Показав перед тим. Як фотографують люди? Так. Я думаю, що показав. Я просто думаю, що уяви собі,
цілий день одне й то саме, цілий рік. Як музейний експонат. Він виходить, не дадуть посидіти. А я тобі скажу чому. Тому що всюди в Європі, наприклад, в Польщі, ти кота не побачиш такого? Ну, бо нема. Нема таких котів, що були кастровані і обрізані. Вони всякі поховані. Ель Пасео. Добре. Це значить променада. Ну все, виключай, вже не наш. Добре. А то що? Горизонт. Так. Ну добре. Орізонте. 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 Ви тут що знімали, виключаю. А, хіба що вечірки хочуть показати? Ну а як же? Ну добре. Собремат. Собімай. Собімай, так? Чи собімай? Соа. Собімай. Собімай. Ну добре, буду мав. І там гори. Ну, далеко, ти, далеко ти, там в димці. Ми там будемо скоро, слухай. До речі, коли там ми маємо бути? Не знімай мене, бо я то все постираю. Так, не знаю, чи буде видно щось. Пробую знімати море там, вночі. Там, де хвилі, там буде видно, там, де світяться хвилі, там може бути. Ідемо променад. Подивимося, чи буде видно. Яка година? Уже 50 хвилин тому сіло сонце, а ми так далеко відійшли від цього готелю, що тепер вертаємося і не можемо повернутися. І я не знаю, де той готель. Я бачу. Так? Так. То не той, що там світиться, той внизу, а то он наш. Чуть-чуть світиться. Ага. Я бачу. Добре. Я. Ну вон, вон, а, бачу, мої пальці. Виджу. Ага. То він? Так. Такий низенький? Я бачу ту вивіску, яка зверху на тих ножках. Так? Ну то камера не побачить. Ага, я вже теж бачу. Добре. Ой, так файно, таке файне повітря. Ні, дуже з усіх боків пахне кафе різними. Ні, файне повітря в тому плані, що, знаєш, не жарко, не холодно. Не сиро. От що. Сухенько, не так. Сиро, сухо. І так дуже приємно йти. Нема такої повишеної вологості, як у нас. Ну. Йдемо зараз на вечерю, і потім сідаємо складати план. Добре. Складемо чорновий варіант, а завтра зранку встанемо і знімемо. А що тут видно? Нічого не видно. Ага. Що ага? Нічого не видно. Ага. Колись, може, було видно, вигоріло на сонці. Добре. Ага, отут така та жіночка. Така та жіночка. Чуєш, виключай? А там може бути, що центр. Може. Та ми, може, на машині з'їдемо. Може. Добре, виключаю. На цьому наше відео закінчилось на сьогодні. Отак пройшов другий день на Гран-Канарії.